Питання є, любі, якщо наші серця наповнені обідою, розчаруванням, ми не зможемо відчувати Божу присутність. Любі, тому давайте ми вивільнимо наше місце, опустошимо наше серце для Ісуса Христа, щоб там було місце. Місце для Ісуса, який воскрес із мертвих і який був розп'ятий за наші гріхи. Коли нам дуже важко? Давайте ми з вами зачитаємо 23-й псалом. Господь, то мій пастир, тому недостатку не буду. Засовисько зелені поселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я йду, хоча навіть долиною смертної тигрові, то не буду боятися цього, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки ж добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Дуже чудовий псалом. Ми будемо співати з вами псалом день за днем і рік за роком. Коли ми відчуваємо наші немочі, самотність, ми можемо приходити до Господа, де б ми не були. Ми можемо схиляти свої коліна перед нашим Отцем і приходити до Нього. Будемо співати наступний псалом «Я у тиші схилюсь, до Отця помолюсь». У житті моєму буває, все складається не так. Якби того я хотіла, і чому воно все так? Я у тиші схилюсь, до Отця помолюсь, і скажу прості слова,
помолюсь і скажу прості слова. Буде воля хай твоя. Знаю, батько мене любить не за добрі діла, і провини всі прощає, бо я є його дитя. Я у тиші схилюсь, до Отця помолюсь і скажу прості слова. Буде воля хай твоя. Я у тиші схилюсь, до Отця помолюсь і скажу прості слова. Буде воля хай твоя. Повняє щира вдячність і хвала, руки вгору простягаю, знов звертаюсь до Отця. Я у тиші схилюсь, до Отця помолюсь і скажу прості слова. Буде воля хай твоя. Я у тиші схилюсь, до Отця помолюсь і скажу прості слова. Буде воля хай твоя. Любі, як би в нашому житті не було, окрім весілля, є три важливі речі у житті християнина. Для того, щоб ми могли насолоджуватись Євангелією, потрібно. А що ж потрібно? Давайте ми відкриємо наші з вами серця і будемо чути, що Господь говорить через уста пастора Леоніда. Дорогі мої браті і сестри, ми продовжуємо наші лекції, які називаються «Возвращаємося к Евангелию». Прежде чем начать, я помолюсь. Отче, благодарю Тебя, что сегодня Ты даешь мне возможность говорить Евангелие. Это большая привилегия для меня – делиться Евангелием, делиться благой вестью. Благослови меня, Господь, освяти уста мои Духом Святым. И Ты через меня говори детям, которые так нуждаются в Слове Твоем, так нуждаются в Евангелии. Открой их сердца для принятия Евангелия. Молю Тебя и прошу во имя Господа нашего Иисуса Христа. Аминь. В прошлый раз мы говорили о том, что тот, кто принял Евангелие, должен жить по Евангелию. И для того, чтобы наслаждаться Евангелием, нужно знать три принципа. Первое – это почитайте себя мертвыми для греха. Второе – представить тела ваши в жертву живую, святую, для разумного служения вашего. И третий принцип, о котором я сегодня буду говорить, это продолжать доверять Ему, продолжать доверять нашему Господу. Дорогие мои, жизнь в Евангелии – это не просто одна проблема, это не просто какой-то один случай. Скорее, это есть непрекращающееся путешествие по пути веры. Давайте мы рассмотрим с вами это. Дорогие мои, вера – это не дело одного раза. Мы должны постоянно использовать веру. Продолжать доверять Ему. Что бы ни случилось в нашей жизни, продолжать доверять Ему, нашему Господу. Продолжать доверять Его Слову. Самолет не поднимается вверх или опускается вниз, вот так вот, вверх-вниз. Но если он один раз поднялся, он все время на одном уровне летит во время всего полета. Он летит прямо по курсу до тех пор, пока не достигнет места своего назначения. Наша жизнь в вере, дорогие мои, должна быть подобна этому. Она не заканчивается просто одной победой.
До тех пор, пока мы не достигнем пункта назначения, это должно быть непрерывной победой от веры в веру. Давайте прочитаем 1 Фессалоникийцам, глава 5, 24 стих. «Верен призывающий вас, который и сотворит сие». Аминь. Кто? Он, Бог, наш Господь. Он, несомненно, будет делать это. Он, который начал доброе дело, приведет это к завершению. Обязательно приведет к завершению. Он верен до конца и завершит эту работу до конца. Аминь. Первое послание Коринфянам, глава 1, 8 стих. Давайте прочитаем. «Который и утвердит вас до конца, чтобы вам быть неповинными в день Господа нашего Иисуса Христа». Аминь. И 2 Тимофея, глава 1, 12 стих. Апостол Павел пишет своему возлюбленному, ученику Тимофею: «По сей причине я и страдаю так, но не стыжусь, ибо я знаю, в кого уверовал, и уверен, что он силен сохранить залог мой на онный день». Он уверен в Господе, он верит до конца, что бы ни случилось. И 1 Петра, глава 5, 10 стих. «Бог же всякой благодати, призвавший нас в вечную славу свою во Христе Иисусе, сам по кратковременном страдании вашим да совершит вас, да утвердит, да укрепит, да соделает непоколебимыми». Аминь. Вот эти слова, которые через апостолов Бог обращается к нам, к нашим верующим, которые приняли Евангелие и живут по Евангелию. Дорогие мои, это правда, что Господь сказал: «Да и все желающие жить благочестиво во Христе Иисусе будут гонимы». Для христиан, живущих во плоти, в этом миру, это как идти против могучей реки. Если короче, то жизнь христианина, наша с вами жизнь, означает жизнь в страданиях. Наш Господь знал, что мы будем встречать множество тяжелых ситуаций, гонений, скорби. Если бы мы были частью мира, то мир не воевал бы против нас. Кто будет атаковать свою собственную команду? Однако мы были призваны с вами из этого мира, дорогие мои, и стали людьми Бога. Другими словами, мы сейчас на противоположной стороне от мира. Следовательно, это очень естественно, что мир будет против нас. В ситуациях, которые выглядят несовершенными, и в ситуациях, в которых мы должны стоять крепко и быть сильными, и в ситуациях, в которых мы должны быть как скала. Это наш фундамент. Наш Господь – наш фундамент. Евангелие – это наш фундамент. Бог обещает не нам, Он обещает самому себе, что Он будет восстанавливать, подтверждать, укреплять и доказывать нам во всех ситуациях, что Он верен. Что Он верен своим обетованиям, и что Он вместе с нами. И Иегова Ире, Бог усмотрит, так переводится. Как бы ситуация ни была против нас, продолжайте доверять Ему. Дьявол, сатана, не ослабит свои атаки на нас. И на меня, и на вас, дорогие мои братья и сестры. Если он будет атаковать нас 10 раз, то мы с вами должны быть готовы воевать в вере 11 раз. Поезд, который сошел с рельсов, он превращается в груду металла. Король морей Кит, он становится огромной тушей мяса на сухой земле. Точно так же христианин становится непригодным. В его новой жизни нету силы, если он отделен от веры. Если мы не используем веру, хоть на секунду, мы тут же увидим себя идущим назад к своему ветхому «я». Первое послание Коринфянам, глава 15, с 1 по 2 стих. Давайте прочитаем. «Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы и приняли, которым и утвердились, которым и спасаетесь, если преподанное удерживаете так, как я благовествовал вам, если только не тщетно уверовали». Аминь. Дорогие мои братья и сестры, если мы будем твердо стоять в Слове Божьем и не тщетно уверовали, мы будем спасены. Это только от веры в веру. Библия так говорит: «Праведный верою жив будет».
Все, что не по вере, это грех. Мы с вами знаем из истории израильского народа, как израильтяне овладели крепостью Иерихон. Они овладели, потому что там они надеялись на Бога, они молились, они взывали к Нему. Но они были побеждены таким маленьким городком, как Гай. Как могло так случиться? Потому что израильтяне пошли на Гай не с такой верой, с какой они пошли на Иерихон. Когда они пошли на Гай, они думали, да, мы победим своими силами. Это маленькая крепость, у нас уже есть опыт, у нас много людей, мы превышаем их количеством. И они пошли, но они потерпели поражение, потому что в этой войне они шли не с верой в Бога, не то, что Бог им поможет. Они надеялись на свои силы. Дорогие мои, большая война или маленькая война, нам необходим одинаковый уровень веры каждое время. Бог, дорогие мои, наш Бог есть живой, и Он имеет свою индивидуальность. Он не может быть познан нашей логикой. Когда мы доверяем и послушаемся Ему в каждом шаге, тогда я и вы познаете Его, узнаете Его, как своего Бога, через личный опыт. Дорогие мои, я благословляю, чтобы мы с вами, те, кто знаем Евангелие, отныне жили так, чтобы мы были мертвы для греха. Почитайте себя мертвыми для греха, живыми же для Бога во Христе Иисусе, Господе нашем. И представить тела наши в жертву живую, святую, для разумного служения нашего. И доверять нашему Господу. Доверять до конца. Что бы ни случилось в этом мире, Бог, Он владеет ситуацией. Он Господин. Библия говорит так, что ни один волос не упадет с нашей головы без ведома Господа, без ведома Бога. Бог знает все. Аминь. Доверять Ему. И когда мы доверяем и живем так, когда мы на своем опыте убеждаемся, что Бог, Он верен, Он всемогущий. У Него есть всегда путь из любой ситуации. Иегова Ире. Я помолюсь. Бог Отец, благодарю Тебя за эту возможность сказать Евангелие. Благослови всех нас, чтобы мы жили в этом миру, здесь, на этой земле, наслаждаясь Евангелием. Чтобы мы до конца доверяли Тебе, Господь. Что бы ни случилось, какая бы скорбь, какие бы тревоги, какие бы волнения, непонятные ситуации. Но и в этих ситуациях, чтобы мы были верными Тебе и доверяли Тебе. И тогда наш опыт скажет, да, наш Бог верен. Он всегда прав. Он победитель. Когда мы действуем так по вере, тогда мы победители. Спасибо Тебе. Я молился во имя Иисуса Христа. Аминь. Речі задати. Треба вважати себе мертвим для гріха і живим для Бога. Нам потрібно віддати своє життя не гріху, а посвятити своє життя для служіння Богу. І третя річ – от довіряти Богу. Завжди довіряти Богу. Що б у нашому з вами житті не сталося, довіряємо Богу. Завжди. Любі, зараз я попрошу сестра Маша, да, буде співати пісню. Серця як огінь, це дитя, що оголода, проговорив за людський рід. Я любов так одному ти, не співав. Oh, please.
Слава! Перед тим, як ми будемо слухати Слово Господнє, яке Господь приготував через пастора із Соломонова, ми заспіваємо одну пісню, але ми будемо вивчати, тому, любі, люди шукають щастя. Люди шукають щастя у світі, люди не знають, як далі жити. Люди без Бога часто блукають, люди без Бога цілі не мають, тільки в Христі. Щастя тільки в Христі, є радість тільки в Христі, є спокій для усіх сердець. Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся. Він тебе любить, бо він твій отець. Мабуть, шукаєш щастя у світі, мабуть, не знаєш, як далі жити. Мабуть, без Бога часто блукаєш, мабуть, без Нього цілі не маєш. Тільки в Христі щастя тільки в Христі, є радість тільки в Христі, є спокій для усіх сердець. Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся. Він тебе любить, бо він твій отець. З Ісусом ти маєш щастя у світі, з Ісусом ти знаєш, як далі жити. З Ісусом не будеш ти вже блукати, з Ісусом ти будеш цілі триматись. Тільки в Христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх сердець. Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся. Він тебе любить, бо він твій отець. Амінь. Слава Богу. Слава Ісусу Христу. Слава Богу. То я маю прочитати текст, то тоді можна сісти. Ні, можна. Можете просісти тоді. Висадіть. Ні, я уточню, як можна право, може є така традиція хороша. Радий бути сьогодні з вами. Ви знаєте, я вірю, що там, де збираються віруючі, це саме правильне місце. Зараз поясню, чому так вірю. Тому що вони збираються для того, щоб найперше, да, славити Господа. Друге, вони хочуть щось почути від Нього. Ну так чи ні? Ви знаєте, ми з вами маємо дуже добрий час, в який ми проживаємо, як церква. Тому що ми можемо, маємо можливість, читаючи Біблію, розуміти її. І це унікальна дія Духа Святого. Знаєте, був час в історії людей, де вони би дуже хотіли розуміти, але було зовсім мало людей, які би могли пояснити. Але все одно Бог по-своєму працював, Дух Святий відкривав. І я сьогодні хочу з вами порозважати на одну цікаву тему. Зараз скажу, який текст прочитаємо, але ви знаєте, що коли дивимося в Біблію, на першу частину це Старий Заповіт, то ми бачимо, що кожного разу, коли Бог хотів щось сказати до свого народу, це його народ був ізраїльський народ, якщо ми беремо Старий Заповіт,
то він для цього використовував або піднімав, їх називали пророки. Це були особливі люди, вибрані Богом люди, і вони мали місію або мали ціль те, що Бог їм сказав. І вони так, вони мали піти до народу і сказати не своє, а сказати те, що сказав Бог. Це важливо в розумінні пророків. І книга Амоса, це такого пророка, і написано такі слова, 3 розділ, 7 вірш. Справді, Господь владика нічого не робить, не відкривши свого задуму рабам своїм пророкам. Послухайте, чуєте? Бог нічого не робить, якщо не відкриє. Знаєте, інколи люди думають, коли є уява про Бога, що Бог, він щось робить, знаєте, потаємки. Бог робить, де ми, нам важко що узнати. Насправді те, що нам потрібно знати, до Бога все відкрив. Ми не можемо всього знати, це правда. І ми не знаємо навіть багато всього що, стосовно, що Бога в планах різних там, країн, світу. Ми знаємо єдине те, що він нам відкрив, що він повернеться, що він любить людей, що він хоче, щоб люди спаслися, вони прийшли до пізнання правди, істини. Да? Ми це нам відкрито. Але подивіться, коли Бог хотів щось сказати, особливо до людей, то Бог постійно вирішував це говорити через обраних людей. І якщо ми згадаємо таких людей, як Моїсей, біблійних людей, героїв, я так називаю, або давайте пророки, я зараз поясню, чому я згадую їх. Ісус Навин, хоча ви скажете, він не був пророк. І це правда. Але я зараз поясню, чому я їх відношу в цей список. Наприклад, Амос, Йона, Михей, Ісая і всі пророки, які записані в Біблії. І Бог їм саме відкривав, да? Що вони мали промовляти до свого народу. Подивіться, чому я згадав цих всіх людей? Тому що пророк – це не той, хто знає, що буде в майбутньому. Я знаю, що, можливо, люди, і, можливо, хтось із нас так думає, що розуміння пророка – це пророк, який знає, що майбутнє. Ви знаєте, на превеликий жаль, що під час цієї війни багато з'явилось пророків. Пророків, які хочуть сказати, що вони щось знають, але насправді вони не знають. Бо вони пророчествують майбутнє, а воно що? Я вірю, знаєте, в таку фразу. Надмірне очікування, воно приводить завжди до розчарування. Завжди. Тому, дивіться, пророк – це не той, хто говорить, що станеться колись. Якщо ми беремо біблійно. Пророк – це не той, хто може пророкувати, що станеться колись. Пророк – це той, хто говорить об'явлення від Бога. Звичайно, Бог може сказати, що станеться колись. Наприклад, коли Бог звертався до ізраїльського народу, як вони відступали від нього, Бог казав так чітко. Якщо з'являвся пророк, і народ ізраїльський знав, якщо з'являвся пророк, значить щось Бог хоче сказати. І народу було неспокійно, бо Бог міг говорити, що слухайте, якщо ви не покаєтеся, я вас буду карати. І Ізраїль воював постійно, на нього приходили народи, бо Бог відходив від Бога. Там різні причини, але суть пророка, суть пророчества в тому, що не просто сказати, що має статися, а пророки отримували від Бога об'явлення, і вони говорили людям. І що цікаво, що в Новому заповіті пророцтво, воно також живе. Якщо ми беремо другу частину Біблії, і воно діє, і діяло, і сьогодні діє. Не знаю, наскільки ми віримо в це, але я хочу вас підбадьорити, щоб ми про це помислили, що саме, що Бог і сьогодні діє, і йому потрібні люди, які будуть отримувати від Бога його волю і передавати цю волю людям. Для цього він залишив церкву на землі. Тому, коли ми дивимося в Новому заповіті, то такі, як Іван Хреститель, Петро, Петро не був пророком, так. Да. Знову, можете мені сказати, Влад, так Петро не пророк, що ти говориш? Але він проповідував волю Божу. І ми зараз з вами зачитаємо слова, які в першій проповіді Петра, коли він сповнився Духом Святим, це його перша потужна проповідь. І от вона записана в книгі «Дії святих апостолів», 2 розділ, 7, 17, 18 вірш. Оце він згадує, читає, Петро цитує пророка Йоїля,
старого заповіту. І він говорить, що щось має статися. І воно вже виконалося. Тобто, бачите, він згадує, як те, що мало статись, воно виконається. І оце слова важливі для церкви в майбутньому і сьогодні. Це не означає, що це тоді, коли виконалось, коли зійшов Дух Святий на церкву. Трійця. Коли сповнили, пішов всього Дух Святий, вони почали різними мовами говорити. Це одне із пророцтв. Але цей текст, він також і сьогодні, він Бог діє через нас. Тому я його прочитаю. В контексті тому, що Бог продовжує використовувати різних людей. В останні дні, говорить Господь Бог, вилью Духа свого на всіх людей. Ваші сини і дочки будуть пророкувати. Ваші юнаки будуть бачити видіння, а ваші старі будуть бачити сновидіння. У ті дні я вилью Духа свого і на рабів своїх, і на чоловіків, і на жінок, і вони будуть пророкувати. І ось як написано в іншому перекладі, ті дні вилью від Духа, і вони також будуть пророкувати. Тобто, дивіться, в чому суть. Ми поговоримо найперше. Бог шукає людей сьогодні також, через яких він може промовляти до загубленого світу. Хто сьогодні є віруючою, ну, Божою дитиною, хто своє життя посвятив для Бога, ви можете сказати на це все амінь. Амінь. Тому що Бог, коли дає нам свою благодать, коли Він нас кличе, і ми відкриваємо перед Ним своє серце, ми каємося, ми хочемо служити Йому все своє життя, Він не просто нас вибирає, щоб ми були задоволені від того, що ми спасені від пекла і все. Бог щось більшого, Бог залишив церкву, і ми живемо в період церкви, коли як розпочався ще книги «Дії святих апостолів», цей період церкви. І він сьогодні продовжується до приходу, коли Христос прийде і підхопить свою церкву. Коли він буде судити людей. Період Бог сьогодні нас кличе, людей сьогодні кличе до себе, щоб ми були людьми, які могли передати Євангеліє. Які могли, переживши Євангеліє, цю Божу благодать, Боже милосердя на своєму житті, сказати іншим. Бо світ, він чим далі, він більше буде в темряві. Ця темрява, вона буде сильнішою. Християни сьогодні хочуть, щоб у нас, нам стало легше жити на землі. Ну, війни не було, я припустимо, да, так. Але насправді ми дивимося по всім біблійним пророцтвам, чим ближче до Дня Господнього, тим буде на землі неспокійніше. І насправді це, з одної сторони, це нормально. Да, нам би це, нам не комфортно людям. Хотілося б якось би не так, щоб трошки легше. А Бог, а по суті, Бог каже, послухайте, будуть і землетруси, і війни, завжди були війни. Якщо взяти історію, то по всій землі завжди, які роки були, не було жодного періоду, так говорять, може там якийсь маленький період, де, щоб не було взагалі війни, а завжди була десь війна. Чому? Бо так сказав Христос, в принципі, нічого нового, людина нічого не придумала. Це не добре, але чому це все відбувається? Це сигнали для людей, щоб люди дивилися на Бога і пам'ятали, що все, що в Біблії відкривається, воно здійснюється. Значить, Бог все говорить правду. Бог відкриває, і йому потрібні люди, яких він спасає, яких він кличе, яким він дає свою благодать, щоб вони оце могли, мали можливість отримати об'явлення від Бога і передавати його, це благовістити людям. Іншими словами, брати і сестри, це пророцтво, яке нам відкриває Бог, воно могло зміцнювати нас, його об'явлення. І нам потрібно прийняти покликання для того, щоб благовістити людям добру новину. Тобто прийняти, посвятити себе. І ви знаєте, це приходить бажання від Бога. Це не тому, що пастор скаже, чи церква придумала. Це не церква придумала. Бог так сказав, Бог апостолам своїм ясно сказав, ідіть, навчіть, хрестячи. В оригіналі звучить так, ідіть і робіть учнями. Не просто сказав проповідь і все. А зробити учня, це трошки більше зусиль треба. Це десь треба закочувати рукава. Тобто робити учням, це конкретна дія, коли я себе посвячую Господу на того, щоб благовістити. Навіть не маючи дара проповідника. Мене захоплює, знаєте, в Петрі в тому, що він не пройшов курси гомілетики. Ну, гомілетика – це як проповідувати правильно, структура проповіді і все інше.
Унікальна річ. Ну, правда, Петро і всі апостоли пройшли на кращу семінарію. Знаєте, де була найкраща семінарія? Це біля Ісуса Христа. З 3 роки це ні одної семінарії такої нема. Там не було сперечань по богослів'ю, по всьому іншому. Там все було зрозуміло. Ну, для них, можливо, не зрозуміло все, але я маю на увазі, що коли Дух Святий зійшов, вони багато що зрозуміли. І другий розділ, якраз який ми читаємо, Петро піднімається, і він говорить таку потужну проповідь, що там не можна що заперечити, там починається покаяння. Юдеї починають каятися. Чому? Бо Дух Святий діє. А для того, щоб ми могли з вами от бути такими людьми, то що з моєї сторони? Або з нашої сторони, це нам потрібно посвятити. Знаєте, таке українське слово – самовідданість. Коли я посвящаю себе Господу на це. Да, ми можемо цього не розуміти багато всього, ми ніколи не зрозуміємо всього. А коли я посвящаю Господу і просто кажу, як дитина, Господи, мені хочеться говорити про Тебе. Можливо, я не знаю, як до кінця, але мені хочеться. Бо я розумію, що Ти мене спас. І я думаю, що тут такі хочу залишити два такі дві думки. Що ми повинні повністю підкорити себе Йому. Я переконаний, що і бачу біблійні приклади, як, наприклад, я один приклад проведу, коли апостол Павло, він був релігійною людиною, ви пам'ятаєте це. Він добре справлявся в своїй вірі, в своїй розумінні. Але пам'ятайте, коли він йшов уже в Дамаск, і його він листи там слав, щоб християн тоді знищували. І коли явився йому Ісус Христос, він каже: «Хто ти, Господи?» Да. І от бачите, це слово, що накажеш мені робити, це там не написано, ну, друзі, це покора серця. Бо сказати комусь, коли ти горда людина, ти маєш владу, ти щось якийсь досвід маєш за спиною. Павло мав досвід. Він давав листи, християн знищували. Мав, звісно. Він був авторитетним чоловіком. Но тут він смиряється, каже: «Господи, а що мені тепер ти накажеш робити?» Оце смиренне серце, яке покоряється Богу. Тому і другий крок, ми повинні добровільно віддати себе Його розпорядження. Не завжди воно може бути комфортно, не завжди Бог може вести, як нам подобається. Не завжди. Ви знаєте, я думаю, що якщо ви в більшість пасторів запитаєте, чи мріяли вони бути пастором, мало хто скаже, що да, я там все життя мріяв стати пастором. Це такі, знаєте, малий відсоток. Хоча біблійно написано, хто пасторство хоче. Добре, він доброго діла хоче. Це нормально. Але до чого я хочу прикладом цим сказати? Що часто Бог, коли ми посвящаємо себе Йому, і написано, той, хто вірний в маленькому, Бог йому буде довіряти більше. І це не питання гордості чи якоїсь такої, знаєте, це питання посвяти Богу. Бог нас через нас буде діяти. І цікаво, от він написано, що я виллю від Духа свого, написано, ми прочитали з вами. Що це означає? Це означає, що пророки, вони не говорять від себе. Не говорять себе. Пророки, воно йдеться про те, що Бог вильє силу Духа Святого і отримує об'явлення від кого? Від Бога. Звідки словилося слово Євангелія або благодать? Не людина придумала. Ми це знаходимо в Писанні. А звідки ми знаємо, що Євангелія – це добра новина? Нам Дух Святий відкриває через Слово. І хто її пережив, він скаже, що це сама найкраща новина. Чому? Тому що є погана новина. Бо всі грішні, всі вже мертві фактично. А Євангелія якраз відкриває, вказує на Христа, що в Христі ти можеш жити. Уже, не колись. А вже, ти можеш себе вважати живим. Який ніколи не помре. Ось Євангелія, ти думаєш, вау, так може бути, невже? Так, бо це так Бог сказав. Звичайно, так може бути. І це тоді, коли ти живеш, радієш, і тобі хочеться сказати іншому, послухай, є краще життя. Є краще життя. І навіть якщо всі люди, які не пізнали Бога, по суті, вони мертві. Це погана новина. А хороша новина, вона відкриває Христа. Тому, друзі, Бог кожен через нас, він також може говорити до людей, до загиблого сьогоднішнього світу. І він покликав нас до цього. Кожен має, знаєте, він, в кожного, знаєте, своя відповідальність. Хтось сьогодні говорить з солдатами,
Хтось сьогодні служить, говорить Євангелія сім'ям, які загинули солдати. Це дуже непросто. Хтось сьогодні може сусідові, доньці, внуку, колезі по роботі. У нас є різні місця, де ми проживаємо, але ми на всякому місці, Бог хоче, щоб ми говорили про нього. І це велике це благословення. І пророки, пророки говорю, розуміємо в якому сенсі. Ми не ті пророки, як старозаповітня, бо люди, які нам Бог нас покликав там бути пророками. Ні. Пророки це в новому заповітні, це ті, хто отримує об'явлення від Бога. І говорять людям Євангелія. Звичайно, це звучить, начебто, дуже просто, але в практиці воно здається не так просто. Але ж все-таки, брати і сестри, друзі, хоча у нас кожен свій шлях, життя різний. Але на цьому різному житті Бог, він може давати нам силу завжди в житті йти, навіть коли нам важко буде, бо наше життя, воно різне. Що я хочу цим сказати? Ви знаєте, більшість людей, можливо, ви себе це побачите в цьому. Коли вони тільки увірували, прийняли хрещення, колись одна людина сказала, я готовий весь світ обміняти. Я би всім розказував Євангелія, а чомусь проходять роки, а далі якось воно стає щось таке. І думаєш, а чого так? Начебто, от тільки як, хочеться, і там просто. А проходить час, і якось починається життя на якесь, звичне в Бозі. Якось втрачається радість, появляються труднощі. І це звичайно так. І Христос сказав християнам, знаєте, це є таке Євангеліє, яке в кавичках, не Євангеліє, коли говорять, що якщо в тебе в житті все добре, значить в тебе в стосунках з Богом добре. Якщо в тебе в житті щось погано, значить в тебе з Богом щось погано. В нашому житті будуть труднощі, різні випробування, різні будуть виклики, які нам, через які нам треба проходити. Ісус Христос сказав апостолам дуже погану новину. Мене гнали, каже, і вас будуть гнати. Якось нелогічно, не дуже добре, хочеться якось жити спокійніше. І ви знаєте, насправді це те, що це живуть справжні люди, пророки, які говорять слово, Євангелія. І я думаю, щоб нам зберігати оце, знаєте, бажання говорити Євангеліє, нам потрібно завжди отримувати від Бога. Те, що Він хоче відкрити. Нам, наше, так би я виражуся, наше бачення, воно не повинно бути нашим, а воно є Божим. Бог не підлаштовується під нас. А я думаю, що нам треба важливо зрозуміти, нам треба підлаштовуватися під Бога. Розуміти, яку ми роль граємо в частині великої Божої історії про спасіння людей. Бог розпочав історію, як ми читаємо, Біблію. І Біблія, останні розділи Біблії, вони говорять, що завершить історію людства Бог. Не Путін, не Байден, чи ще там, хто там би не був. Ні. Вони в очах Бога ніхто. Є вищий той, хто над усім. І ось коли ми думаємо так, ми розуміємо, що щоб ми були, знаєте, людьми, які Бог використовує нас от в ці дні, коли ми сьогодні проживаємо. Я думаю, що ми як можемо отримувати від Бога об'явлення, перше, ще такі чотири практичні речі. Якщо ми відречемося від себе і віддамо весь контроль Богу, Він буде відкриватися нам обов'язково. Коли я дивлюсь на Христа, я бачу, що Він хотів завжди виконати волю чию Отця. Він перш за все не думав про себе. Він думав про те, щоб виконати волю Отця. І я переконаний, що те, що Він любив нас, Він для того і йшов до кінця. Він буде використовувати нас, щоб говорити людям, які сьогодні відчайдушно потребують Його, брати і сестри. Обов'язково. І він наповнить нас собою. Ви знаєте, коли момент важкий приходить, Бог робить свою роботу. Бог дає мир в серці. Це найцінніше, що може бути. І ми з вами повинні докорінно, можливо, навіть от змінити свій розклад, подивитися, Господи, а чому я, можливо, не благовістю? Чому я не говорю про Христа? Ви знаєте, колись я в своєму пастирському такому невеликому досвіді, я думаю, можливо, ми так колись говорили. Я так говорив, я чесний з вами. Коли, раніше ж, коли люди кажуть, Боже, я послужу тобі, або я прийду в церкву, коли буду мати час. Я почитаю Біблію, як буду мати час. Ну, бо настрій, так.
Боже, я там зроблю для тебе щось, ну ти ж бачиш, що я дуже зайнятий. І знаєте, колись я думав над цими речами, то хочу вам залишити таку пораду. Друзі, а час кому належить? Ми, коли люди говоримо, що як буде час, як начебто час це наш в наших руках. А насправді так, час же ж це Божий, і час нам дає Бог. Я говорю як життя, не години. Годинник ми можемо переводити назад, скільки нам хочеться, але час не зупиниться. Розумієте різницю? Ми можемо зупинити, витягнути всі годинники в нашого є, просто все позупиняти. Але час не зупиниться в наше життя. І свідомо, послухайте, є речі, які ми робимо свідомо або несвідомо. Хочу приклад привести. Коли ми заходимо, наприклад, ну, припустимо, в туалет якомусь приміщенні, і там є мило. Да? От ми можемо мило, ну хтось мочить руки, а тоді набирає мило, і ще раз миє руки. А хтось набирає мило і відразу миє руки. Подумайте, як робите ви. Чому я задаю це запитання? Я для себе колись визначив, я роблю, наприклад, набираю, мочу руки, набираю мило, і потім мию так, ну, вірю, що так краще миється. Але питання, знаєте, в чому важливо? Ми це робимо свідомо чи несвідомо? Є речі, які ми робимо автоматично, согласіться. А є речі, які ми робимо свідомо. Ви знаєте, я думаю, що нам, християнам, дуже добре, от коли ми вже робимо автоматично, щоб ми почали щось робити свідомо, воно стало доброю звичкою. Свідомі речі, бо християни насправді це самі свідомі люди. Бо вони не просто живуть, знаєте, як, ну, хтось каже, ти довіряй Богу просто. І все. Ну, добре. Але це не означає, що треба сісти лодку і десь плисти, як там, куди там. Якось Бог поведе. Ні, чомусь є весла. Чомусь є треба щось зробити. Проб'ється лодка, ти не будеш топитися, Господи. Ні, ти щось будеш там латати. Чомусь людина, яка падає, вона хватається за травичку, яка тебе не спасе. О, це інстинкт життя, звичайно, але я до чого хочу сказати, брати і сестри. Тому, дивіться, ми повинні з вами проводити з ним, з Господом. Знаєте, я таку пораду вам залишу. Більше неспішного, безперервного часу. Слухати його більше. Читати більше слово, молитися до нього. Якщо ви це не робите, знайдіть 5 хвилин в своєму дні. Почніть з 5. Не беріть 40 хвилин. Боже, як от годину матиму я тоді. Ні. Почніть з 5. Просто 5 хвилин відкрити Біблію, почитати і просто говорити з ним. Але говорити з ним щиро. Щось почути для себе. Оце, знаєте, це речі свідомі, коли ми робимо, йдемо в спілкуванні з батьком і хочемо щось від нього почути. Можливо, він нас докорить. Може, він нас підбадьорить, коли пустилися руки. Можливо, він нас буде виховувати, можливо, він нас готує до чогось. Як в одного пастора було в житті, він не пастор, він ще не був пастором. А дуже багато, знаєте, коли пішла мова за його пасторство, у нього в житті стало багато проблем. Він каже, Господи, та чого так? А інший вже досвідчений пастор каже, слухай, а знаєш чого так? Тебе Бог реально готує на пасторство. Не тому, що ти поганий, в тебе щось почалось багато труднощів. А Бог тебе готує на це служіння і хоче тебе виховати. Тому, брати і сестри, я вам рекомендую, почніть це, підете додому, говоріть з ним. Просто щось робите. Навіть на городі щось робимо. Ми можемо з ним говорити. Робимо якусь роботу. Це не означає, є момент таємної кімнати, тишини, звичайно. А є просто, коли ми можемо з ним батьком говорити. Подивіться, тут не форма, а тут важлива суть, коли я хочу з ним бути в спілкуванні. Тому, брати і сестри, останній приклад приведу, саме біблійний. Ви знаєте, багато богословів Івана Хрестителя називають дивним. Чого дивним? І коли дивимося на нього, він насправді, ну, то як написано його облік, він такий не був самий, ну, красивим, знаєте, щоб на нього там побігли всі дивитися, там чоловік появився. Написано, що він, ну, там такий був, ну, вигляд його не був добрий. Але подивіться, він не був дуже таким, знаєте, ми не бачимо, щоб він був суперпроповідником. Але в нього була одна лише проповідь. І він її сказав. Він сказав людям, покайтеся, бо наблизилось Царство Боже.
У нього була місія. Він готував, ну що він робив? Він готував людям покаятися в чому, щоб вони могли прийняти Месію. Щоб вони Месія, який йде, вони могли, він готував їм дорогу до прийдешнього, щоб вони могли звернутися до того Месії. І коли він, послухайте, говорив слово покаятися, то в тому контексті воно означає буквально змінити спосіб мислення про те, що ми говоримо. Про свідомість. Він говорив, там стояли воїни, пам'ятаєте, там стояли і фарисеї, там багато різних людей. Бо 400 років Бог мовчав, і тут явився якийсь пророк, всі побігли дивитися. І знову він їм доброго нічого не сказав. Знову кликав, покайтеся. Ну, так, да, він їх... І подивіться цікаво. Я думаю, що дивлячись на це, ми повинні з вами також змінити спосіб нашого мислення. Чому? Бо все, а потім спосіб наших дій. Я не буду благовістити, поки я не зрозумію, що важливо це. Можливо, є речі, які там, ну, що стосується, я не буду робити, наприклад, руки мити. Да? Ну, я вірю, що так краще. Може, хтось і вірить по-іншому. Але є речі, коли ми свідомо, ми віримо в це нормально. Ну, суть, в принципі, та сама лишається. Але я все-таки вірю, що краще намочити руки, намилити, потім помити. Так краще мило піде. Друзі, тому подивіться, в одній церкві, це тут також за кордоном, люди хотіли, або служителя працювали над тим, щоб мислення людей постійно змінювалося. І вони проповідували, щоб люди робили свідомі речі. Не тому, що ми співаємо, бо треба співати, ми так звикли, так зібрання проходить. Ну так чи ні? Там треба молитись. Будемо молитись. Там треба Біблію читати. Ні. Не тому, що це форма зібрання, а тому, що мені приємно співати Богу пісні. Мені приємно молитися, тому що ми говоримо до Нього. Ми співаємо Йому, ми проповідь хочемо почути щось від Бога. І ось вони, формуючи цю свідомість, я думаю, що цілком можливо, що багатьом із нас, християнам, нам потрібно, ну я так вирішу слово, покаятися, маю на увазі змінити спосіб мислення стосовно, як ми думаємо, навіть про церкву. Хто така церква? Для чого вона на землі? Для чого Бог лишив? Да? Місію церкви. І от для того, щоб нам розуміти, або отримати більш ясне розуміння церкви і місії церкви, брати і сестри, друзі, нам потрібно більше знати про Ісуса. Тоді ми будемо розуміти більше, що таке церква. Тоді менше в церкві буде, знаєте, таких речей, а як правильно там одягатися, як правильно форма має бути і все. Ні. Коли ми більше думаємо про Ісуса, ці речі, вони, я не кажу, що вони не важливі, ну почуйте мене правильно. Ні, є речі, але ми думаємо більше про те, щоб люди сьогодні спасалися, щоб Христос був прославлений. Я дивлюсь, коли на Христа, я бачу, що ну, він не входив в світогляд фарисеїв, релігійних того часу людей. А чого не входив? Бо один він з усіх фарисеїв, він не боявся бути з блудницями. Він не боявся сидіти з митниками, які вважалися, що це самі нечисті люди. Який дозволив, щоб блудниця прийшла, йому ноги омила. А фарисеї дивились, пам'ятаєте? Ну нічого, якби він був пророк, він би знав, хто до нього торкається. Тому бажаю кожному з нас, друзі, хто сьогодні пізнав Господа, хто сьогодні його дитина, він нас вибрав для того, щоб ми були світлом і сіллю. Хто сьогодні ще не з ним, ви можете про це подумати. Саме краще правильне рішення в житті – це посвятити себе Господу. Це покоритися перед ним і прийняти його благодать. Якщо ми живемо щиро з Господом, ми ніколи не розчаруємося. Знаєте, чому я вірю? Це моя віра. Але я вірю, коли люди розчаровуються в Бозі, вони щось не так собі думали про Бога і про церкву. Розчарування приходить, коли ми хочемо, людина хоче, от я прийшла в церкву, хай мені всі служать. А ні, Бог каже, слухай, ну то не той мотив. Якщо ти йдеш в церкву, навпаки, ти йдеш служити людям. Не щоб тобі служили. Хоча можна служити доном, це інша тема. Я маю на увазі мотив, коли ми йдемо до Бога. Ми ніколи не розчаруємося, якщо ми йдемо до Господа. Тому говоріть з ним. Якщо ви нічого не запам'ятали, запам'ятайте єдине. Якщо у вас немає цього часу, знайдіть собі час говорити з Богом. Читайте Біблію і молитися до Нього. І Він обов'язково буде відкриватися вам.
Амінь. Амінь. Помолимося. Господи, дякуємо тобі за твою благодать, яку ти відкрив нам через Ісуса Христа. Господи, дякуємо тобі, Ісус, що ти пішов, прийшов в цей світ, прожив праведне життя. Ти, будучи праведним Богом, царем неба і землі, який створив весь Всесвіт. Ти прийшов праведний, Господь, і ти думав не про себе, ти думав про інших. І ти дійшов до Христа, і тобі не було це легко. Ти був різний, зустрічав спокуси, але, Господь, ми дякуємо тобі, що ти пішов на хрест, ти помер за гріхи наші. Так, Господи. Господи, ранами твоїми ми зцілені, так, Господи. Кров'ю твоєю ми омиті. Господи, ти воскрес для того, щоб нам дати виправдання і надію на вічне життя. Господи, благослови і підбадьори тих, хто сьогодні є твоїми дітьми, можливо, хтось втратив радість, віру. Господи, підніми і підбадьори. Допоможи нам свідомо робити речі, приймати рішення, коли б ми могли, Господи, говорити до тебе, і ти будеш говорити до нас. Боже, благослови тут помісну церкву, щоб церква була доброю, світлом і сіллю на цій місцевості. Благослови, Господь, в цьому селі людей, які не знають тебе. Нехай світло твоє, воно, Господи, сяє через твою церкву на цьому місці. І більше людей, Господь, вони будуть спасені, більше людей схиляться перед тобою. Боже, ми дякуємо тобі, що ми цінні для тебе. І ти нас сьогодні покликав, щоб ми були людьми, які несуть твою добру звістку, твою новину. Ми нічого від свого не хочемо говорити, Господи. Церква – це твоя власність. І всі люди – це твоя власність. Господи, дай нам завжди це розуміти. І з любов'ю дивитися на цей світ, як ти дивився. І, Господь, нехай Твоє Євангеліє, воно зміцнює кожного на цьому місці. Молюся і прошу до Тебе все в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Амінь. 20. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. А яке ваше серце сьогодні? Ваше серце чисте або грязне? Якщо ваше серце грязне, вам потрібен Ісус. Не уходіть із грязним серцем додому, без Ісуса. Якщо ваше серце чисте, тримайтеся міцно Ісуса. Адже ворог, він не спить. Він ходить, як лякаючий лев, вокруг вас, хочучи поглотити. Любі, подумайте над своїм серцем. Яке моє серце, чисте чи грязне? Ісусова кров, вона очищає наші серця від гріхів. Тому нехай Господь не дасть спокою нашим серцям, але щоб ми жили і усвідомлювали реальність свого серця. Я хочу щиро подякувати Батьку Небесному за кожного із вас. Я дуже благодарний, знаєте, я теж десь перевтомлююся, встаю відпочити, але я дуже благодарний, що, як сьогодні пастор Влад сказав, дуже добре бути, де люди збираються, де дуже добре бути в Домі Господньому. Я радію, що сьогодні з нами є пастор Влад. Я вірю, що Господь до когось говорив особисто і до мене. Я дякую нашому брату Олександру, який сьогодні вранці мав нас вести в Ужгород, але через те, що Господь плани і змінив. Він і змінив. Тому брат Олександр, привіз сюди наших дорогих гостей із Ужгорода. Я дякую батьку за кожного із вас. За Ніну, Світлану, за Маргариту, за В'ячеслава, за Генара, Анатолія Андрійовича, за Михайла дякую. Любі, перед оголошенням я прошу, будь ласка, продовжувати молитися. Молитися за духовне, перш за все за духовне і фізичне здоров'я нашого Михайла, Оксану,
його дружину. Я прошу молитися, будь ласка, за духовне життя, за Тетяну, Плакош, і її родину, за Зою, її доньку, і за Мирославу Гуляш. Господь дає нам час протягом 3 місяців подивитися на реальність свого серця. Ми сьогодні дуже чули хорошу, не знаю як ви, але я особисто почув і заховав у своє серце. Християни – це ті, хто трезво, да, або відповідально приймають рішення, усвідомлено живуть. Ось це, усвідомлено. Любі, я молюся, щоб ми з вами теж були усвідомленими людьми, щоб ми розуміли, хто ми є насправді без Ісуса Христа. Молюся, щоб Господь допоміг нам зрозуміти свою потребу у Бозі. Тому, любі, я дуже радий кожного із вас бачити. Дякую Батьку Небесному за Ісуса Христа, який прийшов у цей світ померти за наші гріхи. За Його милість дано нам сьогодні і протягом всього минулого тижня. Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, обманило зайняття оливкою, а поле їжі не вродило, позникала отара, кошаю не стало б в оборах худоби, сестра Тереза, продовжіть. То я Господом тішитись буду і тоді, радітиму Богом спасіння свого, бо Бог моя сила, і чинить Він ноги мої, як кулані, і водить мене по висотах. Дякую. Я диригента хору на моїх струнних знарядах. Я Господом тішитися буду. Також молімося, щоб Господня любов наповнювала наші з вами серця і робила їх вільними і чистими для Духа Святого. Молімося за наших рідних, за наших сусідів, близьких нам осіб, яких Господь посилає в нашому щоденному житті. Любі, коли у вас є сусіди, які не знають Бога, але перш за все молімося за нас, тому що ми самі нуждаємося в Бозі. Тільки коли Бог буде наповнювати наші серця своєю любов'ю, то Божа любов зможе виливатися в життя інших людей. Тому молімося, читаємо Слово Господнє, навіть якщо ми не віримо, що це Слово Боже. Моліться. Моліться. Любі друзі, запрошуємо вас до будь-яких із Божих служінь у селі Глибоко. У нас молитовні служіння в середу, п'ятницю на 13:00. Якщо ви можете приєднуватися по Zoom-силці. У нас силочка є в кімнату молитовну Zoom на 1 годину в середу, п'ятницю. Про це ми зможемо детальніше поговорити. Ми просимо вас, запрошуємо вас будувати особисті відносини, як сьогодні пастор Влад казав. Читайте Слово Боже, не треба годину виділяти, 5 хвилин. Святіть Богу 5 хвилин. Відкривайте писання. Моліться. Просто спілкуйтеся з Батьком. Нехай Він дає розуміння, віру, Слово. Тому запрошуємо вас будувати особисті відносини з Господом через читання, роздумовування і молитву над Євангелієм від Матвія. Запрошуємо бути Ісусовим світлом для наших рідних, друзів, сусідів. Також запрошуємо до формування, або це особисто я всіх запрошую, до будування дружних та родинних християнських відносин. Щоб ми не були просто християни, які в церкві. Але щоб ми продержували протягом тижня відносини. Дзвонили друг другу, молилися один за одного. Тому давайте будемо будувати ці дружні відносини один з одним. Через спілкування, через молитву і читання Слова Господнього. Запрошуємо також до добровільних принесень для розвитку служіння Глибокому. І я попрошу пастора Влада закінчити молитву за наші нужди. І після чого буде молитва «Отче наш», і у нас буде друга частина служіння,
ми там трошки поспілкуємося, познайомимося, кого не знаємо. Може, у вас бажання за когось помолитися, тому любіть. У нас друга частина служіння буде. Пасала, закінчіть, будь ласка. Помоліться першими нижними, а потім Господь. Господи, дякуємо тобі за те, що мали цей час. Дякуємо тобі, що ти промовляєш до нас, Господи. Дякую тобі, що на цьому місці є церква. Благослови, Господь, щоб вони були єдиною, сильною церквою, яка піклується одне про одного, люблять один одного. Господи, нехай слово діє твоє через них, Господи, і благослови їх. Благослови на другу частину цього зібрання, спілкування, і нехай буде слава тобі за все. Амінь. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам на кожен день. Пости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокуси, але визволи нас у руках. Бо є Твоє царство, і сила, і слава. Навіки. Амінь. І ще одне оголошення я забув. Любі, на другий тиждень ми з Глибокого їдемо у центральну церкву. У нас буде святе Вознесіння. Тому, Михайло, Оксана, ви не розчаровуйтеся, те, що Бог трішечки нас дав нам час подумати, але ми запрошуємо, ми будемо разом із нашою центральною церквою зустрічати ось це свято, разом будемо святкувати. Хорошо? Тому на 9:20 буде автобус тут, в неділю. Дякую. Благодать Господа нашого Ісуса Христа. Хай перебуває з усіма, хто любить Його. Амінь. Будь ласка. Дякую.